Хазяйка, хозяйка, хозяйка. Опять третья особа. А вон нас трое. Ось ми втрьох приїжджали. Так що, як вам подобається в мене? Божий рай, правда, я із лісничим, він був її учень, такий Зарецький Володимир. Хороший був дуже чоловік. Переховував партизанів, людяний був, дісти їм завжди вивозив. Ось. І мама принесла ці липки такі манюсенькі. Та й каже, Галя, давай посади ці липи, ти вмієш садити, бо я з маличку вмію дерева садити. А то каже, як нас німці уб'ють, то хоч пам'ять лишиться. Та й бачите, німці не вбили, вбили свої злодіяки. Оце велика, це мамина, я казала, це мама буде більша твоя, а це буде моя маленька. Ось тут дивіться, в мене тут всяка проза розвішана. Розвішана проза. Нічого. Ми прозу не будемо брати. Так, да, прозу не візьмемо. Ми зараз туди зробили. А яблуньки оці теж я садила. Садила, купила. Оце до хати вам занести, а оце готове гашене вапно. Паста. Паста така. Оце води додали і все. Зрізаєте куточок. Ні скільки воно не коштує. Ми на базарі я подивилася таких пакунок, каже, де. Це ж воно все затримує ці енергії. Розкажете вірша про своє село. А що це ви де ти? Село моє в минулім і сучаснім розкажете. Я забула. Ні, не забули. Дій моя найвища радість у житті. Розкажете. Забули? Не може бути, щоб я ви забули. Я забула. Це треба книжку взяти. Значить, щось інше розкажете. Галина Спиридонівна, а ви ото читали вірш про Україну 5-7 літер. Пам'ятаєте? Це Олеся Журби вірш був? Чи ні? Олеся Журби? Угу. Може, коли на землю падає сніги, коли по тундрі завиває вітер, угу. Я бачу їх до болю дорогих, сім величавих, непоборних квітів. Угу. І ось вони, карбовані в віках, перед моїми мерехтять очима. Ну де ще є країна така? З тополями і вишнями такими. Моя Україна, родина земля, немов жебрачка на чужім порозі, я впізнаю тебе, окрадену здаля, оплакану синами на морозі. Лише про тебе мріями живу, і дзвін пісень моїх лише для тебе. Ну де ще бачиш я таку траву, ну де ще є таке прекрасне небо. Це Олесь Журба. От я запам'ятала, як ви читали, що дуже такий от хвилюючий вірш, думаю, щоб ми його не забули, щоб ви нам його розказали. Я того Олеся Журбу, угу. Щоб я мала дручка, щоб він мені попався, то я б його так вихрестила по-селянському, як колись хрестили батьки своїх синків. Ну ви ж йому все одно... Його страшний характер. Ну то ви ж все одно йому показали свій характер. Він одного разу вирвався, ми були, вони 20, 25-те відділення, вони десь ходили аж
з якогось кар'єру. Вони ходили там самі, от такі, кого були найбільше строки були. А ми такі по 10, там, по 15 літ ходили в 6 тижнів, так звані. Було на 6 тисяч, і 3 тисячі було шикарно. Ну, вони вільно до нас ходили, там пропуски не треба було мати, вони до нас вільно ходили. Хороші там були жінки, такі багато ленінграді було. Ленінградки, між іншим, з росіян, це самий-самий відвірний народ. Ну, вони пережили такий страшний блокаду. З нами була жінка Андрія Андрійовича Громика. Розмову, якою з ним підслухали, вона була незадоволена тим, що робиться після війни. І записав магнітофон, монтований килим в їхній квартирі. А він догадувався, що там може бути щось монтоване. І все записали, і його не чіпали, тому що він мовчав і показував її так пальцем, що замовчи. На Ніна Ніколаївна Чистякова. В неї було таке точно прізвище, як у жінки. Ну, чия це на Україні була Валентина Чистякова? Не пам'ятаю. Ну, або Курбаса. Да? Або Леся Курбаса. Дружина, да? Леся ж Курбаса там десь от, на Солодках страху. Я знаю, це була законна дружина Леся Курбаса. Ага. Ніна Ніколаївна Чистякова. І та була Ніна Ніколаївна Чистякова. Таку була артистка. Угу. Тільки та була старіша. Навіть в мене була багато старіша. Ну і тоді її викликали, забрали її. Але він все одно благородний. Він турбувався, щоб їй якісь кращі умови. І там в неї була перша група крові. Вона там працювала донором, завжди кров давала. Багато легша робота була в неї. І коли вона звільнилася, вона зі мною листувалася. То він подбав про те, щоб їй дали квартиру, щоб їй всі умови, щоб лікаря до неї прикріпили. Але до неї не повернувся? Він не повернувся, тому що їй дали 25 років строку, він змушений був одружитися, ви що? В нього вже було двоє дітей. Бачите, який благородний. Та слухайте, з нею в нього не було дітей. А з тією жінкою, з другою, в нього було двоє дітей вже дорослих, коли вона вернула. А в неї 25 років строку, що? Вона сама йому так написала. Ясно. Вона сама. І вони до неї ходили, як вона писала, його діти. Коли вона в Петербургі вернула. Він був хороший громадянин. Він не допустив війни зразу після закінчення Великої Вітчизняної. На нас вже збиралася Америка вдарити. Збиралася вдарити. А це він зробив так. Він дуже був розумний. І він же був нащадок козаків. Пам'ятаєте Громико? У Людоловах або гетьман Дорошенко. Ви вважаєте, гетьман Сагайдачний. Ви вважаєте, що це із тих Громиків? Він із тих. Вона розказувала, що він із тих Громиків. Там же є Громико, це він його нащадок, того Громико. Нашого світу по всьому світу? По всьому, да. Нашого світу. Він виявляється, ось була недавно розвідка про доту. От Ярослава Мудрого, вони ж усі були от королеви. Одна була за французьким королем, одна була за угорським, і одна десь туди на північ, десь туди на північ. Я точно забула, які саме країни. В Праксі? Ні, і в Праксі це рідна сестра Володимира Мономаха. Це рідна сестра. Це рідна сестра. Вона була за королем Генріхом. Так, за тим ублюдком. Який він там не був, він, знаєте що, то трохи загребений, перебрехав. Да? Так треба було. Ну, то я... Так треба було. Знаєте що, хіба він був підлий, коли вона неповнолітньою за нього вийшла заміж, і він її звелів, щоб її вчили. І він одружився аж тоді з нею, коли їй було повнолітньо. Ну, Загребельний написав його жахливим. Він то перебрехав. То роману майже ніхто не згадує, тому що там все перебрехано.
І навіть Загребельна за цей роман не поважала. Бачите? Вон ціла літературка йому присвячена, то цього дійсно тоді не його не поважала, а він тоді багато краще творить. Ну, Роксолана він раніше написав. Олена Спиридонівна, а от ми сьогодні знімали там десь на межі біля Жабчика залишки давнього поселення Припільського. Це, ну, те ще, що... Ну, я знаю, там Гасюк із Костюком. Підйомний матеріал знаходили, да. Знаходили багато. Навіть у Москву забрав багато. Є. У Москві забрав. А якісь легенди от ще з дитинства не пам'ятаєте про давнє минуле могильного? Пам'ятаю, як мальовані появилися. Це мені розказували. От рідний батько і дід. Був такий у нас, такий вмер у Гайворні, художник. Він там є його портрет в центральній алеї. Це рідний дядько. Цього самого от Баранюка, якого вбили, якого негідники вбили на Жуляна у Києві. Це рідний, це Віктор Савович Мальований. А там збоку похована Баранючка, рідна сестра цього. Де це? Віктора Савовича. В Гайвороні. В Гайвороні, так? Да? Так, в Гайвороні, так, збоку вона. А в центральній алеї там похований, це був мій товариш. Він його були, так як і мене були, судили, були б його накарали ще більшим строком, але він мав розум та втік на Кавказ. І там одружився із грузинкою. У нього і дочка є, дочка в нього є десь город. Ну якось він трохи той город. Трохи має нашу таку українську, це тоді там розкрадалися цими назвами козаки. Ага. А ну ви нам розкажете, давайте так, щоб я не в кадр не війшла, Галина Спиридонівна, а щоб ви отак сядете, може там на лавочці, там чого не тягнете. Щоб ви не вийшли, щоб я не увійшла в кадр. Я без окулярів не бачу. А на що вам бачите? Бачите його, хлопця? Хлопця бачу, Галина Спиридонівна. А той пішов хлопець у машину. А я не знаю, куди він пішов. Я дуже розкажу. А ви розкажете, от, розкажете ще про ті часи, як ваш батько в хорі церковному працював, от, в школі, про маму розкажете. Добре? Добре, ти розкажеш. Давайте отак, може ви, чи сядемо, чи станете десь. На тій лавці, вона така стара, від дошки, вона вже подала. Можливо, так одесь, де Якович краще буде видати. Там і циганна була Варвари Ханенко. А цей? А це не з тих Ханенків? А цей барон Гінз був, оцей завод. Цукровий? Цукровий побудував і відкрив тоді, коли на початку 19 століття, в кінці, 18-го, там на грані 18-го, от кінця 18-го і початку 19-го століття, от вже почали будуватися тут на Поділлі цукробарні. І робітниками в основному були поляки, яких виписували з Польщі, тому що там у них цукрова промисловість вже давно була розвинена, ще десь з середини 18-го століття, і вони знали цю роботу. То в основному поляки. Оці поляки, що в нас є, це все залишки родів тих поляків, які приїжджали сюди на роботу. Вони вже знали цю роботу, були спеціалістами в цій справі. От. І це барон Гінзбург побудував. І потім він розсердився тут на когось, забула саме на кого. І він його цей завод покинув і побудував усадьбу. Сказав, що там річка на місці, що там далеко краще. Тоді багато людей залишили без роботи, багато ходили пішки туди, це вже було не так зручно. А тут тоді було дуже гарно. Тут багато дечого було. Все випалювали. Отам оці шматки цегли. Вона вічна цегля. На ній на кожній написано «Вух Варвара Ханенко». А це не з тих ханенків-меценатів Варвара Ханенко? Ханенко – прямий нащадок гетьмана Правобережної України Михайла Ханенка. Такий був гетьман Правобережної України. Але вона
вийшла заміж за Терещенка. То це ж тханенки, Терещенки, це засновники отого музею українського мистецтва. Це вони? Так, так. Це вона? Так. Її чоловік був Терещенко, вона сама була ханенко. Ага, бачите. Варвара Ханенко. То коріння меценатів українських десь тут? Тут, а що ж? Ага. От вам тільки ще... про них дуже багато перебрихано. От там, де я, там ті володіння, де мій Андрій живе, ця Пасічна, це теж володіння Ханенченка. Там її так гарно згадую. Є ще дуже старі люди, що пам'ятають, вона ще була жива під час революції 17-го року. Ну і вона була дуже благородна, вона все віддала, все покинула і поїхала собі в Париж. Там вона і вмерла скоро. Ну я таке читала про неї, а чого ви кажете, що багато перебріхли? Це за радянських часів, можливо, да, було? Тоді ж перебрихло. Як тільки він дворянин, як він тільки князь, або граф, то він уже й не ворог, то він уже ворог, так, я розумію. Але як взяти, хто був у нас Товстой, і хто був Достоєвський, Достоєвський був же з козацького роду, а Товстой такий був поборник правди. Він усе віддавав, все, що він мав, він давав. І він на тій основі посварився з жінкою, яка говорила, в них було 9 дітей, що ти вже оставляєш нищими своїх дітей, ти вже вже больной. Так він не міг пережити. От її не згоди, вона була не згодна з ним в цьому відношенні, щоб він хотів вже віддати всю землю. От, вже ж кріпацтва не було, але ще була земля за поміщиками, то він хотів віддати всю землю, а вона вважала, що що ж тоді будуть діти робити, як він все віддав. То він настільки був от, морально якось підкошений, що він вийшов у таку заметіль страшну, вийшов і йшов десь до станції Апостолова, щоб кудись їхати, він задумав. І він по дорозі впав і вмер по дорозі. Товстой, то де ж знайдеш такого? От. Або взяти, а крім Терещенків, ще з родом Терещенків ще дружився Шевченко. Скільки Терещенко помагав йому? А потім Семеренки. А потім Семеренки. Семеренки було їх щось три було від діда от, і до внука. Оце ж вони, оце ж Яблуня, це ж Семеренко. Да, це розумію, мене, це, це, це теж Семеренко. Це Рене Семеренко в мене. От. І, ну, багато-багато. А як російська історія гордиться родом Раєвських? Раєвські жонди з Кіровограда. Да, да. Вони звідси. Всі вони звідси. Всі. Да. Дивіться. Каменка. А це з Кам'янки, от нащадок от Данила Апостола, гетьмана. Данила з Апостола був гетьманом деякий час Данила Апостола. Ну, ну то це я вже не ще Муравйов Апостол. То це ж він бався не хотів втрачати прізвища своїх предків. Він же був нащадок от, гетьманського роду. Муравйов Апостол. Гордилися, пишалися. Тоді дивіться, і Волконський звідси був. От. І всі Раєвські. Раєвського ще був рідний брат, який був полководцем знаменитим, і там теж його є усипальниця привезли. Вони всі давали заповідь, що як він загине, його гості перевезли на батьківщину. Лариса Передонівна, а нікого із роду Ханенків тут не залишилося, ні з нащадків? Нікого. Вони виїхали повністю, так? Да? Ні, по-моєму, не було дітей. Не було дітей. Вони виїхали. Виїхали вони собі і все. Тут, між іншим, я забула тільки пам'ятник. Якою це поміщиться пам'ятник тут на нашому цвинтарі, що його завжди б'ють руйнули. Правда? Так. Забула. Хто ж це такий? А чого ж його руйнують? Ну, прізвище забула. А хто руйнує? Хто? Невідомо, хто вам дали якісь? Ну, такі ось шмаркачі. Хто краде Христину? І всякі там огорожі. Зрозуміло. Як тільки подивилися, що щось там мідне або ще яке. А тепер ось на ці проводи цього року. То на старому цвинтарі попідрізували всі хрести. Ми йшли з колишньою лисоношою, така сива.
От Валентина носила місяця, вже рік тому назад вона пішла на пенсію. Вже носить друга родичка її брата рідного жінка. Жінка носить. То вона мені показувала, вона допомагала мені сумку носити сумку. Каже, дивіться, оце, каже, вони попідрізували, і після пробіт вони все це заберуть. І ми йшли і були скрізь зрізані хрести при самій землі. Пожити мені. От таке. Що ви зробите? Могили багато зробляти. Тепер зараз кругом. Про кого вам ще розказати? Про кого розказати? Про кого? Ну, розкажіть нам. Про мальовану? Чи примальовану, чи про Миколюка. Розкажіть про кого. Про мальовану, це ж відколи в нього? Віктор там, да. Він похований в Гайві. Він такий був красивий хлопець, що ви знали. Який він був. І він гарний вірші писав. Він ж художник, професіонал. Він врятувався, залишився живий лише тому, що він малював портрети маршалів. Дізналися, що я такий художник. І він після першого тяжкого поранення більше на фронті не був. Так він закінчив війну. А десь побачити його роботу десь? Ну, його роботи можна в його дружини побачити. Його дружина живе біля церкви старої там. Православний, да? А я вже туди за клубом боровся. Так, вона там живе. Чекайте, я вже, по-моєму, вона Віра зветься. Вона була скарбником церкви. Ага, ви колись називали Віра Мальована. Ви колись да, називали. Вона була скарбником церкви. Отож він її звідти з Вологди вона родом. Да? З Вологди родом вона. А там, коли його вислали на Воркуту. Чи він поїхав, може, добровільно, щоб звуться, тому що його сестра Віра з Бараніком також туди поїхала. Її весь час переслідували. Навіть є у справах старих, в архіві є, як її шили український буржуазний націоналіст. І весь час вони мітили, щоб її посадити. Але якось так вийшло, що вони самі поїхали. Часно поїхали. А тих вони вже не бояться. Ну, да. Ті, які виїхали десь в Росію, в місця заслання, вони вже не бояться, що вони будуть якісь супутів робити на кого. А в нас була чудова артистка, то була друга Заньковецька, як ми казали. Вона чудово грала вон в театрі в Горовську, як вона грала. Коли вона померла в 78-му році, то за нею несли сотні вінків. А хто ж це така? Красива. Вона торгувала в останній час, тому що вона вчителька сама. А коли вони вернулися звідти з Воркути, ще коли я в 57-му році вернулася, вони ще жили в Воркуті. А потім тако десь на початку 60-х років вони вернулися. Купили там оцю хату, де в одній половині Віктор жив з Вірою, а в другій Жорж Баранюк жив із своєю жінкою. Він, правда, не з цими жінками, вони такі були не дуже хороші ці жінки. Дядя Жор. Він у будинку культури я там знаю, у роздягальні, я пам'ятаю. Я хороший. З золотим пояском. Ну та й дід мені розказував і батько, що після цієї Хотинської битви, яка була в 1621-22 році. От. В 22 році помер Сагайдачний, тому що він був ранений з отруєною стрілою. Ця отрута була повільною дією, і він таки не врятувався. Тоді не було ще такого способу, щоб це з крові виводити. Ну, да. От усякі сторонні ці. І він прибув, там старших повбивали, менших взяли от, на аркан молодших. Там була сім'я, як він розказував тут людям, вже, це мені вже його вже, нащадки розказували, що прибув він сюди, на цей хутір. Тарель такий, оце з того боку. З того боку вони там вже всі осіли, там коло церкви. Хата мальована, коло церкви. Це ж не було села Могильне. Там тепер закордонці живуть. Ага. Ще не було. Був
Ну, тут хутір. Один, другий, третій. Скільки тут їх було? Щось 3-4 хутори. То так. Він прийшов, люди самі верталися з поля. Була літня пора. І навкруги так, то на камінчиках, на сеглинках варили їсти на дворі. Декого були тринішки вже, металеві ці тринішки. І словом він привітався і попросив дозволу присісти. Ну, на чому там вони всі сиділи? На камінні, на камінцях сиділи. Кажу, то сідай, хлопче, тут сідай. А він такий був десь років 15-16. І почали люди розпитувати, ті старші жінки, які варили їсти, почали його розпитувати, хто він такий і звідки. Ну, він і розказав, що така війна от Сагайдачного проти турків. Страшна війна, перший раз була поразка, от, а потім другий раз, от вони, як то кажуть, зміцнилися, і тут багато і поляків було в тому війську, тому що тоді ж коронне військо польське було об'єднане із запорозьким військом, коли війни такі серйозні почалися. І він розказує, далі сидить і розказує, що всіх не забирали, він лишився без притулку, хату запалили, і не знає, куди дітися. І так, оскільки всі, багато дуже людей тікали сюди, вже на схід, на Україну, і він з ним командував, то в нього вже нікого там не залишилося, він не має ніякого притулку. Ну потім вже приходять дівчата, біжать там до хати, вже прибираються вже по святому, після поля, після роботи, вже частенько, такі гарні, волосся розчисані. Та й кажуть, а що, це що за хлопець? Він мовчить. Жінки кажуть, то нехай він сам розкаже про себе, а ті шепочуть одне, диви, який гарний, як мальований. Такий гарний, як мальок. Ну, він тоді це все їм розказав, вони його почастували вечері, розстелили йому там сіна, там ще перед чим вже Могилянську через сторону. Прийняли його. Так, вже прийняли його. І він хотів вже йти далі кудись. Каже, що ж я буду тут хліб дурно їсти, треба десь далі. Кажуть, залишайся ти вже на. Ти всім так уподобався, залишайся, ти забудеш нас. І так він залишився. Вони ще пообіцяли йому, що гарну дівчину от знайдуть, засватають його, і він вже буде господарем. Що хазяйську виберуть дівчину, щоб мала й хату добру, щоб мала й поле, і щоб батьки були не проти, щоб були милостиві, віруючі такі батьки. І так він залишився. Так мальовані поселилися. І мальовані, і всі вони були надзвичайно вродливі, всі гілки були вродливі, всі дуже гарно співали. Козаки. І були совісні, і були якісь господині такі. Медолюк це був, він був 1904 року народження, батько був господар хороший. От таких тоді розкопулювали цих господарів, забирали в них усе, і вони або передчасно вмирали від цього гора, від туги, або їх десь на селоки висилали. Його батько, здається, помер тут, я не буду видумувати, там, що десь вислали, по-моєму, його батько тут помер. Бо є навіть знімок з мішками, він молодий, це юнаком, і це, значить, не полюб. Бо його 33 роки його вже розстріляли. От він так мішки стоять із зерном, і він так стоїть. Оце у Бондера ця фотографія була, бо він на що випустив книжку, там він є в міщенні. А він чудово вчився. Він був учнем гімназії для дорослих, коли мій батько сюди приїхав, відкрила гімназію для дорослих. У Могильному? Так, вона була отак десь, може, 19 по 23 рік ця гімназія, то директором гімназії був Гасюк Микола Семенович,
народжений з Могильного, але нащадок він був шведом. Прізвище його, як він мені сам розказував, було Гас. Це значить гусак по-шведському. Ото коли Карл XII своїм військом потерпів поразку, бо дуже багато тут була епідемія тифу, дуже багато шведів тут залишилися, в тому числі і його предок. І він потім додому не пішов, одна сім'я його доглядала, лікували його, їсти їм носили, доглядали його. І була в них дочка, і вони її просватали за нього. І вони дуже щасливо жили, і всі вони ті гасюки мали багато дітей. І в основному хлопці. В основному хлопці. У Гайвороні нащадок. Оце Віра, не Віра, Наталія Вікторівна Жемнарі. Це нащадок Гасюків, його мама Гасюк, що померла там, моя однокласниця. Так, і знаєш, моя однокласниця. Це Олександра Гасюка дочка. Так що в жилах Жемнарея теж тече шведська кров. Тільки не знаю, що йому розказувала його чи мама, чи вона це знала. От бо цікаво. Мені все безпосередньо, Микола Семенович розказував. Він, директор гімназії. Він директор гімназії. Він закінчив колегію Павла Галагана, де вивчалося. От кілька нацих іноземних мов, які хочеш, такі вибирай собі кілька. Колегія от Павла Галагана. Де вона була в Києві? В Києві. Він її закінчив ще до революції. Він 1895 року народження, Гасюк Микола Семенович. А помер він тоді, коли багато видатних людей померло. В 1964 році померло багато видатних людей. І він помер, а тоді помер Максим Рильський, 1964. І Максим Рильський, між іншим, по-моєму, також 1895 року народження. Він був особисто знайомий з Максимом Рильським, дружив з ним. Він йому дарував всі свої ранні збірки, тому що він потім мені їх усі давав читати. Пам'ятаю, одна збірочка, яку видав Рильський 15 років, це «Під осінніми зорями», а друга чи «На білих островах», чи я. Наші на білих островах. Чи може я переплутала, може перша на білих островах, а друга під осінніми зорами. Юнацькі збірки ще й. А потім я, він мені багато давав. Пам'ятаю, я навіть вірша написала. Гомені звірка, мені збірка, свиня далечінь збірка. Оце ранні збірки. І з одної я собі таку... Епіграф? Ні, я собі взяла думку і написала вірш. Збирався Рильський в тиші над будьками, своє життя не проданим пронести. Але побачив, що з цими думками не можна мати ні ціни, ні честі. Епоху, де б душею відпочить, він вибирав для себе і на світі. Хотів прожити під шумом вітів і неправді не служити. Та не такий 20-й вік, що мріяти поетові в пустині, співати прозорі в самотині, проводячи за роком рік. 20-й рік для творчості і праці, співзвучної і з вимогами дня, коли повинна в кожному абзаці звучати любов до нашого вождя. З того дня для рідної країни, бо говорили, що він не громадянин. І з того дня для рідної країни він громадянином, поетом став. Доброго дня! Доброго здоров'я! І прекрасну епопею про Україну він разом з іншими поетами писав. Це після війни. Благословен той день і час. Да.
Там вони писали лист такий на цілу сторінку, там всі поети приймали участь. А це благословен той день і час, коли в руках в літературній Україні були надруковані мої вірші. Вже були Терес Германович Масенко, був жив у Києві, він в Одесі. Вони були надруковані. Але в збірку ніхто не... А я ніколи не просила. Я ж про що я кажу? Тепер ні разу не за просила. Інших просили? За інших просили? Просили, а за себе ні. А Степан Крижанівський, він мені написав, що... Дав дуже високу оцінку моїм віршам. Тільки що він написав, що в них дуже велика сила почуття, сила думки. Але в них багато туману. Завуальовані? Так, дуже багато туману. Ага. А як же можна було інакше? Але як тільки я звільнилася, зразу мені Рильський свої збірки туди написав Берізьку. Це ж він мені присвятив цю Берізьку. Тільки він тоді не признавався. Оце кожен вечір прочитаю. У мене ж вона там є підписана. І навіть він мені пише. То це хіба Рильський? Крижанівський. Ну, я да. Скажу про Крижанівський. Ну, да. Потім він мені пише там. Це було видання «Музична Україна». Це видавалося оце всі музичні твори. «Музична Україна». Вона і зараз це видання. Ну, і він мені там пише. Там він писав, ти вже довго загулялась, не вернулась в дім. А каже, ці слова треба читати так, читати. Ти вже довго забарилась, не вернулась в дім. І він до самої смерті мені писав Крижанівський, насилав книжки і запросив, щоб я приїжджала в Київ, обов'язково, щоб прийшла. І от коли ми прийшли, у нього вже була машина, був особистий шофер, у нього вже був. Він вже працював директором Інституту літератури української в Академії наук. Він очолював. Максим Римський тоді очолював Інститут мистецтвознавства та етнографії, а Степан Крижанівський очолював Інститут літератури української. Такий був хороший дядько. Він нас знову обугував. А цю пісню співали Фокін і Козак? Да? Микола Фокін і Софій Козак. Ви не пам'ятаєте ніяк? Що? Гарна така була пісня. Гарна пісня така була. Да. Значить, вам присвячена. А тоді він нікому не казав про це. Він тоді говорив, що він ще десь в 40-х роках її написав. Бо ви були там. Бо ви там були, так? Да? Було. Що зробити? Ще нам козацьких поспіваєте, так? Тільки знаєте, що... Ну, підемо. Книжку нам... Інтернаціоналіст, нерозумний був. Бо я так із розмов, то я знала це, але що це що про це десь є записано, я не знала. Був предок мого батька Сарандакіс. А ви писали, ви пишете в своєму вступному? А, це цей, який потрапив бідний в полон, так. Коли була війна греків з турками. А він був дуже великий патріот і дуже військовому відношенні був дуже обдарований. І він керував армією під час війни, яка була на межі. На межі 15-16 століття. Бо в 622 році вже цей нащадок його потрапив у полон. І козаки його забрали.
Це в 622 році він вже був вільний, вже їхав туди. А його, значить, дід ще керував армією. Греків проти турків. Бачите, яке коріння. Відомлення про Павла Спиридоновича. І в тому самому номері літературної України було оповідання із Сакраменту ваше. Там була зустріч і брат Коля. Про голод, да, Коля. Да. А зустріч це про татарку. Да. Про дружбу, да, татарки. Да. А це німець. Це, ага, німець антифашист кричав Сакраменту, да, коли він, угу, жінці. Ага. Бабці, яка залишилася з дитиною тієї, що він мусив арештувати. Угу. Він кинув гроші, вона не хотіла брати, угу, ця Ліда. А він каже, бери, я все одно їх проп'ю. І він ще там говорив, Гітлер капут і Сталін капут, угу, тільки не знаю, чи вони це пропустили, угу, чи ні. Чи не пропустили. Так, де мені тут сідати чи що? Ой, мене тут теж я бачу. Та й що? Олеся Гончара. Олесь Гончар, знаєте, скільки років листувався зі мною? А до самої смерти. З 57-го року, як я тільки приїхала, а потім в 58-му році вийшла його людина і зброя, в 58-му році. А в 68-му вже вийшов собор, і потім на нього намостилися. Собор, я пам'ятаю, як вийшов. У мене є ота книжечка із роман-газета, знаєте, оте видання, голубенька книжечка, собор. О, в мене був один наставник, то так, він що вам казати, чи що вам співати? А заспіваєте козацької пісні. Козацької? Так. Може вам продекламувати? Продекламуйте. Село моє в минулім не сучаснє. Так, це треба мені. Давайте. Давайте. Люби село? Так. Назветься так, Люби село? Так. Зараз я знайду, на якій вона сторінці Люби село. Не скорилась було. Не скорилась? Було. Де було? Я читала. Не скорилось. Ну, я його давала туди, не скорилось. А, ясно. Знаєш, що читала? Люби село, люби село, його красу і звичай, сільських людей добро і простоту. Нехай воно в тебе в обійми кличе, коли пішов в життєву суєту. Виходь в поля, коли не спали роси, послухай пісню жайвора дзвінку. Знайди у серці скрипку стоголосу, клади на струни музику лунку. Люби село і не втікай від нього, шануй свій рід і матір пам'ятай. І не зречись обов'язку святого, в останні дні її не залишай. Люби село з цілющою водою, повітря свіже, неба рідну синь. Коли ж мовчить душа у супокої, тоді ти вже для матері не син. Поглянь на діда, що кульгає тихо, болюче стогне від солдатських ран. Його спіткало невимовне лихо, самотня старість, діти лиш обман. Коли на пляжі під гарячим сонцем проводиш літо ти, що виріс у селі, нехай тебе під батьківське віконце покличе голос рідної землі. Покинь на мить усі розваги міста, вернися в рідну хату і згадай свою дитячу радість променисту і босі ноги осені розмай. Люби село з цілющою водою, сади і квіти, неба рідна, рідну синь. Коли ж мовчить душа у супокої, тоді ти вже для матері не син. Любіть село у будень і в неділю, його багатства множте у стократ. Нехай гримить музика на весіллі, хай будуть всі, як вірний друг і брат. Люби село з цілющою водою,
Вставай до праці чесної щодня, коли ж мовчить душа у супокої, тоді тобі село вже не рідня. І вже? Угу. Що ви так дивите? Батько, можна сказати, найчастіше просив співати цю. В його душі дуже болісно відгукувався у той час руїни. Ой, сів пугач на могилі, та й крикнув він пугу, чи не дасть Бог козаченькам хоч на час поту. Наші шаблі поржавіли, мушкети без курків, а ще серце козацьке не боїться турків. Ой, колись ми панували, та більше не будем тієї слави козацької повік не забудем. Тієї слави козацької повік не забудем. І потім оця пісня. Бачу. Ой, гук мати гук, де козаки п'ють, і веселая та доріженька, куди вони йдуть. Зібрались, я ж не співаю ніколи, в мене нема голоса вже, я ніколи не співаю. Але, Спиридонівна, то ж пісні такі, яких ми не знаємо. Зібрались вони під рясні дуби і чекають стая та мана на раду собі. Отаман іде, як голуб гуде, і під білою та й березою голову кладе. Отаман наш не дбає за нас, а вже наше та й товариство дякер звардіяш. А вже наше та й товариство як розгардіяш. Ну, ще яку? Дякую. Ще коли знала.
Мозе, Мозенько, ти славний козаче, за тобою, Мозенько, вся країна плаче. Не топтає Україна, як те горде військо заплакала морозиха, ідучи на місце. Не плач, не плач, морозихо, не плач, не журися, та йди з нами, козаками, медвіна напийся. Чогось мені, миле братя, медвіну не п'ється, ой, де син мій, морозенько, з тетервою б'ється. То не хмара, то не чорна, сонце зранку до вечора, до темної ночі полягло чимало славних, а татар троє. Вони ж нижче треба взяти, вони ж його не стріляли і на части не рубали, тільки з його молодого живцем серце виймали, тільки з його молодого живцем серце виймали. Посадили Морозенка на самому могилі. Дивись тепер, Морозенку, на свою країну. Дивись тепер, Морозенку, на свою країну. Спасибі велике, ви, волечки, аж матоте. Гей, не дивуйте, добрі люди, що на Україні повстали. Там за дешевим підсолокою множество ляхів пропало. Там за дешевим під сорокою множество ляхів пропало. Це ще за часу Богдана Хмельницького, коли воювали. То це музика народна ще з тих часів козацька. Ну що? А дивіться, а тепер співають козацький марш. Тебе дивіться, це ж зберіть якийсь музикант, зберіть, ну, да. Зберіть цю мелодію. А тепер же ж комусь привласнюють її. То це ж тоді склали. Ну так я тоді склали. Я зрозуміла, що склали тоді. Скажіть, а цю пісню, оце Нежанківський написав, і Західна Україна тому знала, а в нас вона була заборонена. А мене батько вчив у дитинстві, тільки він
Батько мій, якщо що не будемо, він же був поет, мій батько. Батько мій дуже гарні вірші писав. Якщо що не будемо там, от було не так, як треба, він міняв. Він у багатьох народних піснях поміняв. От, свої слова повставляв. І в нього багато краще вони. Багато краще мого батька. А не лишилося батькових віршів, ні? Ну так, що я на пам'ять знаю тільки. От, наприклад. Оце. Ну, щоб мені хто задав перше слово. А. От там вже літ більше 200. А мій батько співав завжди по-своєму, казав, так для народу простіше, він краще розуміє. Він це перемінив і співав, а вже років 200. Він співав так. Це музика Нежанківського, то Нежанковичі район на грані між цим. Ну, знаєте, чули Нежанківський, так. Так, Нежанківський. Був Нестер Нежанківський. Нестер Нежанківський. І наче решті я. Словом, два було Нежанківські, батько і син. Вони в енциклопедії є, ці Нежанківські. Словом, батько співав так. А вже років 200, я козаку неволі, понад Дніпром ходить та й шукає долі. Гей, вийди доле із води, визволь моє серденько із біди. Гей, вийди доле із води, визволь моє серденько із біди. Не вийду, козаче, не вийду, соколе. Ой, рада б я вийти, та й сама у неволі. Гей, у неволі, у ярмі, під московським караулом у тюрмі. Гей, у неволі, у ярмі, під московським караулом у тюрмі. У тюрмі, в неволі, і щастя Богдана. За його самого в неволю віддана. Гей, ти, Богдане, гетьмане, за напасти в Україну ще й мене. Потім в нього є там слова такі, це ж слова написав, оцей, який написав, ось він тут був. От у Гайворні жив. Руданський? Ні, не Руданський. Свідницький. Ну, той роман написав, роман про попів. Любораський, Свідницький. Анатолій Свідницький. Анатолій Свідницький. Він же в 1837 році вже помер, а він якраз його за царя Миколи. То він там, є такі слова в цій пісні. Якось я забула, потім. Де побачиш, та ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, де побачиш вориженька, там і ріж. А потім, бий його, ріж його ще й коли, щоб не було на Україні Миколи. Бий його, ріж його ще й коли, щоб не було на Україні Миколи. Тільки це було заборонено. Це Свідницький, так? Да? Це Свідницький написав ці слова дуже юним. Дуже юним. Його мало віршів залишилося. Дуже а мало. Оце, а оце він написав, це збереглося. І то, мій же батько за то ж пішов в життя.
10 літр отримала, потім їх вже знищили під час війни. Оце за ті пісні йому найбільше влетіло, за ті козацькі пісні. А батько ж мій, він же ж відчував те своє походження. Він такий був козак, що чистокровні козаки не були такими козаками. Знаєте, що це? Що в нас найбільші патріоти на Україні, в Росії, це ті, в кого змішана кров. Ну, ви вже розказували. Кого змішана? Були там хлопці і дівчата, жінки та козаки вусаті. Усі на чомусь провинились, за що у пеклі опинились. Вперед вела красуня Анна, якогось Генріха кохана. Вона любила погуляти у час, коли вітчизна мати старих і юних закликала і з ворогами в бій кривавий. А ну, дівчата, за струментом, не гайте жодного моменту. Беріть лопати, кайла, ломи, а що робити, вам відомо. Усі, мов пір'я, розлетілись, в інструментал всі цокотіли. Струмент давав юнак пригожий, на вишомаза дуже схожий. Очей блакитний, ніжний погляд, та а-ля Пушкін бакенбарди. Проте недобрий мав світогляд, повчас військовий втік до банди. Це Огнєвий був там хлопець, такий гарний поет. За це його під арешт взято і на хресті живцем розп'яте. Дівчата хлопця привітали, ломів десяток попрохали. Та ще лопав за 20, 12 кирок, 8 тачок. Беруть по парі собі кожна, бо більше донести не можна. І поглядають на юнака ласкавим зором в знак подяки. А Ганна швидше до роботи, ось я піддам усім охоти. Нехай лиш дещо обміркую та інструмент зареєструю. Бредуть з лопатами поволі, клянуть тихенько свою долю. І ті траншеї, і будинки, що через них нема спочинку, прийшли. І кожна відшукала те місце вчора, де стояла. І землю кайлами з завзяттям лупають в серці і з прокляттям. Коли набралися багато, взялись лопатами згрібати і ждуть із тачками бригаду, щоб дати землі мерзлоттю раду. Спочити трішечки хотіли, але зненацька замихтіла залеку група страхопудів, що звались в пеклі чесним людом. Були то справжні інженери, прораби, майстри, машиністи, дано їм назву людожери, що вміють у пеклі пити і їсти. Чого роботу занедбали? Робити треба, щоб проценти росли у нас, щоб шанували нас, як у Києві доцентів, сказав пригожий і статечний прораб, що мав заслуги давні перед ученим світом гречним, колись у Києві присланим. Байдуже, а ви ж? Да? Це як в Білятинському прочитала, а він якось, бо він же теж знає, науковець. Ага. Та він собі бідний, мабуть, подумав, а що якби це я там був. Да. Є куди. Щось таке. Конечно, вони від мене й получали тих. Ну, а що? Мене було тільки смикне, в мене такі були коси дві нижче пояса, як дві качалки висіли. І вони мене любили смикати за коси. То я було йому як вліплю. Тою качалкою. Ні, я йому кулаком. Отак. Як вліплю. Та й він бідненький вже більше мене не зачіпає ніколи. Бойова, бойова дівчина. Ну, а що? А що? Тоді були хлопці скромніші, тоді як його провчиш раз, то він вже знає, як треба поводитися. І тоді я тоді матюка не чула ніколи відмовити. Що ви? Це називається падіння нраву. Там воно є. Там є двоє серед тиші. Як старі люди згадують давні часи, які були виховані в школі учні, яка молодь була, то там є, що яка була молодь, що мною передав до Олени Полторак, цей, що вона була головним інженером, хіміком в Київському університеті, її вибило оки. Вона жила там проти того, проти цирку.
Вже її нема на світі. Це така була чудова Лена Помпео, дуже талановита дівчина була. О. То я ту записку не читала, я ніколи не могла заглянути. Але я принесла їй ту записку, бачу, вона плаче. Думаю, що таке, чого вона плаче? Відомі мені слова, я знайшов лише одне. Любов, люблю. Любов чистіша за сльозу. Присвячую його вам. Хто тепер так напише? Ні, це... Хто тепер так напише? Це перлина епістолярного стилю. Так.